Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У під'їзді будинку в Тернополі самовільно рухається ліфт. Він самопроизвольно їздить. Засідання у справі про вбивство таксиста Євгенії Кордупель відбулось у Тернопільському міськрайонному суді. Щоб суд наказав її по мірі в самій вищій столиці. 12 ікон на військову тематику передали тернопільським артилеристам на схід із Борщева. На кошти дітей Борщівського району закупляються іконки, потім ми їх складаємо, формуємо. У Тернополі в під'їзді будинку на вулиці Стадникової, 1, самовільно рухається ліфт. Тернополянка Ірина Прокопенко, яка мешкає у цьому будинку, розповіла, що вчора о 18-й годині телефонувала в аварійну службу, але майстри на виклик не прийшли. Не відреагували на її виклик і сьогодні. Директор державного підприємства «Максима» Володимир Кришталовський повідомив, ліфт безпечний, але його вимкнули до 15 січня через те, що ситуація набула резонансу. Абонплату за ліфт у цей період мешканцям під'їзду нараховувати не будуть. Ірина Прокопенко мешкає у квартирі на 9-му поверсі. На перший поверх вона спустилася пішки. Саме зараз ви можете спостерігати, як ліфт катається в шахті порожній. Ми можемо це перевірити, натиснувши кнопку виклику. Так він робив вчора весь вечір, частину ночі. В аварійну службу ліфтів «Максима» вчора близько 6-ї, потім, коли майстер не прийшов довший час, продублювала виклик на гарячу лінію міської ради. І вранці, оскільки ситуація продовжується, як бачите, на кнопку виклику він теж не реагує. Ось, він приїхав порожній, він їздить сам. Зараз він зачиниться і поїде наверх. Сьогодні в 9-й ранку ще раз викликали аварійників і мене ще раз запевнили, що диспетчер передасть про проблему майстрові. Зараз 11-та година. Не було ще майстра. У нашій присутності Ірина Прокопенко знову телефонує в аварійну службу. Скажіть, будь ласка, коли конкретно чекати майстра в нас? Я не можу конкретно вам нічого сказати. Скажіть, будь ласка, чи безпечно зараз користуватися ліфтом? Ну, вони мають 4 системи захисту, в принципі, так. Тобто, він зараз безпечний для життя, так? Так. Орест Рудий теж мешкає у квартирі під'їзду номер 2. Я з 9-го поверху зійшов пішки на 4-й, бо він не зупинявся. Потім на 4-му зупинився, я тоді сів і з'їхав на низ. Він самопроизвольно їздить. Чи то я не спеціаліст по ліфтах, там чи концевики, чи ще щось. От, казали, що то не виділяють запчасти, ще щось. Ну, але потім, якщо, не дай Бог, станеться біда, будуть шукати в них. І потім можуть невинні люди постраждати. У Ольги Зацуфної донька має другу групу інвалідності. Мені ліфт надзвичайно важливо, а він часто не працює. В нього страшно заходити, він зашвидко відкриває двері, паузи нема більшої, щоб дитина могла зайти. Я можу зайти, ліфт починає їхати. На 4-му поверсі стоїть з відкритими дверима. Коли викликаєш майстрів і пояснюєш диспетчеру, хоч сказати, що з ліфтом робиться, де він стоїть, вона не слухає, я послала фахівця, він подивиться. Він прийде, погладить двері, поправить, ліфт поїхав, він пішов. Два рази проїхав і перестав їхати. Ми спостерігали за роботою цього ліфта протягом 30 хвилин. Скористатися ним з першої спроби неможливо. Ліфт рухається самовільно, інколи на виклики просто не реагує. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Ми звернулися за коментарем до директора державного підприємства «Максима» Володимира Кришталовського, який зараз перебуває у відрядженні і прокоментував ситуацію телефоном. Перша заявка була 3 січня. Туди була відправлена бригада. Проведено огляд, діагностика ліфта. Встановлено, що в результаті перескачка напруги, перенапруги, який був,
відбувся збій в системі керування ліфта. Проведено заміну двох герконів в станції керування. Ну, але це ситуацію не повністю не виправило. Треба замінити ще три геркона. Ми замовили, ці комплектуючі були замовлені. Ще з 2 січня ми оплатили рахунок по запчастинах. Пов'язано трошки зараз з тим, що різдвяні свята і вихідні дні по банках. Тому потрібна комплектація буде аж 15 січня, на жаль. Небезпеки ліфт в такому режимі, як він їздить, не несе. У нього є збій в системі керування, але в системі безпеки збою немає. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулось засідання у справі про вбивство таксиста Євгенії Кордупель, яке сталося 26 грудня 2015 року. Суд заслухав клопотання захисників Петра Лукача та Олександра Дегтяра, обвинувачених у скоєнні злочину. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Початку судового засідання очікує мама загиблої Євгенії Кордупель. Вона показує нам публікації у місцевих виданнях та матеріали судово-медичної експертизи. Сьогодні до зали суду привезли лише одного з обвинувачених – Олександра Дегтяра. Про причину відсутності на лаві підсудних Петра Лукача, який перебуває у Чортківському СІЗО, не повідомили. З ним спілкувалися в режимі відеоконференції. Суддя Любомир Базан оголосив про початок слухання справи. Його розпочали з розгляду клопотань. Після допиту обвинувачених до суду, поступили клопотання про визнання доказів недопустимими від захисників Бориса та Нужди. Порушено вимогу процесуального законодавства про залучення експертів до участі у кримінальному провадженні та складання відповідних експертних висновків. Я тому прошу визнати недопустимими усі наявні матеріали справи, висновки експертів. Усі пакування речових доказів не відповідають вимогам введених норм законодавства. Вони не були відкриті статтю захисту, не виключають можливість доступу до них сторонніх осіб. Тому прошу визнати усі надані суду сторони в тому, що даному кримінальному провадженні речові докази недопустимі. Відповідно статті 86 ППК України доказ визнається допустимим, якщо він отриманий в порядку, встановленому цим кодексом. Недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень, на нього не може посилатися суд при ухваленні судового рішення. Державний обвинувач у справі прокурор Марина Чудопалова заперечила проти задоволення клопотань. Я заперечую проти задоволення клопотання. Разом з тим, зважаючи на його об'ємність, прошу також надати мені можливість надати письмові заперечення. У зв'язку з тим, що термін тримання під вартою обох підсудних закінчується, сторони захисту пропонували змінити Петру Лукачу та Олександру Дегтяру міру запобіжного заходу. Прошу застосувати до мого захисного дегтяря інші запобіжні заходи, заходи, пов'язані з триманням під вартою, зокрема домашній арешт. Я підтримую думку колеги, вважаю, що дано випадку можливо і доцільно змінити запобіжні заходи. Прокурор Марина Чудопалова заявила про необхідність утримування підсудних під вартою до оголошення вироку. Підстави для продовження тримання під вартою є, враховуючи характеристики обвинувачених, їхню поведінку в судовому засіданні. Вважаю, що прошу суд продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до винесення вироку. Все, так, суд для нарешті кімнату для ухвалення рішення впливу. Я, звичайно, хочу, щоб вони далі знаходились під наглядом в СІЗО. Для мене, так як я сама проживаю, я, наприклад, боюсь, вони є злочинці, вони можуть прийти, як вони їздили з Закарпатська область, Тернопільська, вони кругом їздять, вони можуть приїхати і в місто Збараж, і можуть зробити зі мною, хто знайшов. Я прошу, щоб суд наказав її по мірі в самій вищій строгості. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Наступне слухання у справі вбивства тернопільської таксистки Євгенії Кордупель відбудеться 5 лютого. Зазначу, вбивство сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у скоєнні 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. Після завершення розслідування у липні 2016 року справу передали до суду. За словами адвоката матері загиблої Інни Раїбої, обвинуваченим загрожує позбавлення волі до 15 років.
Сьогодні набув чинності вирок Тернопільського міськрайонного суду щодо одного з ватажків незаконного збройного формування терористичної організації ЛНР на прізвисько Рижий. Про це повідомив речник управління Служби безпеки України в Тернопільській області Петро Королюк. За його словами, оперативники встановили, що чоловік відповідав за організацію та проведення обстрілів позицій сил українських військових та мирного населення, у тому числі з використанням системи залпового вогню «Град». Оперативники СБУ встановили, що у 2014 році мешканець міста Артемівщина Луганщині добровільно вступив до лав терористичної організації ЛНР. Діючи у складі незаконного збройного формування, відомого як «Брянка СССР», він перебував на посаді заступника командира батальйону і здійснював організацію та безпосередньо приймав участь у артилерійських обстрілах позицій сил антитерористичної операції, а також мирного населення. Суд визнав його винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258.3 Кримінального кодексу України, та обрав йому покарання у вигляді 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Зломисника оголошено у розшук, а вирок суду набув законної сили. Зараз ви побачите відео, де засуджений бойовик на прізвисько Рижий дає команду відкрити вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Зараз ми будемо працювати. Ми дамо вогонь у відповідь. Вогонь від Брянки СРСР. Абрам, насипай! Судове засідання за цією справою відбулось 10 грудня, повідомив Петро Королюк. Волонтери Борщівської самооборони разом із дітьми Мельнице-Подільського будинку дитячої творчості цього району передали на схід тернопільським артилеристам 12 ікон на військову тематику. Також під час передачі у 44-й окремій артилерійській бригаді діти заколядували та показали виставу «Вертеп». Зараз 27 учнів із будинку дитячої творчості, що приїхали до тернопільських військовослужбовців із Мельниця-Подільської, показують вертеп. Семикласниця Софія Снігур зіграла у вертепі Діву Марію. Я грала роль Божої Мати, тому ця роль дуже важлива, адже Божа Мати – це є головна покровителька для військових. Щирою колядою з вертепом, яким ми ходимо в нас в Мельниці, і ми з радістю привезли його сюди для наших солдатів, героїв, які захищають наш мир і спокій. У нас є вертеп, є дві колядки і дуже гарні вінчування, які ми дуже хочемо, щоб збулися на протязі року. Під час заходу тернопільським артилеристам передали 12 ікон. Кожна з них складається із 25 зображень святих, каже волонтер з Борщівської самооборони Іван Грицак. В даному випадку на кошти дітей Борщівського району закупляються іконки, потім ми їх складаємо, формуємо. Що це за ікони? Соборна військова ікона. Ззаді, якщо ви звернете увагу, так само написані побажання від дітей, слова вдячності. Ікони на схід відправлять наступного тижня у підрозділи тернопільських артилеристів, повідомив прес-офіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. В наших підрозділах усіх обладнані місця, де може помолитися військовослужбовець. У нас є свій капелан військовий, і таким чином буде чим наповнити уже існуючі каплички. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Сьогодні в Тернополі стартував другий етап внутрішнього клубного турніру «Ліга Чемпіон» з міні-футболу. У змаганнях беруть участь 300 дітей віком від 6 до 12 років. Триватимуть вони 3 дні, повідомив директор дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрійішин. Дані змагання дають нам можливість відслідкувати дітей, які займаються на локаціях, щоб відібрати основну групу. Адже в клубі ще є основна група, де діти займаються більш
прискіпливо більш вже відібрані, які там довший період часу, а на локаціях, які живуть по місту проживання, де було б зручніше батькам водити дітей на самий футбол. Протягом цих всіх трьох етапів діти отримують нагороди, грамоти, медалі в всіх етапах, наприклад, щоб десь їх залучити, десь більше мотивувати займатися групою. Змагання розпочалися о 10-й годині у спортивній залі загальноосвітньої школи номер 26. Змагаються діти 2007-2008 року народження. У кожній команді по 5 гравців. Один тайм триває 10 хвилин. Всього вони зіграють 2 тайми. Я дав другові пас, той друг потім мені віддав, і я вдарив по воротах і забив гол. Я як капітан команди, я маю дивитися за м'ячами, маю робити з своїми партнерами розтяжки. Я ловлю м'ячі, то не складно. Моя гра, я не пропускаю голів, бо я так би сильний воротар, я в основному у складі тренуюся. Ну, на тренуваннях майже не пропускаю голів, мене тренер хвалить. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Зазначу, 11 січня змагатимуться вихованці 2009 та 2010 років народження. Змагання серед вікової групи 2011 та 2012 пройдуть 12 січня. За результатами трьох етапів гравців, які покажуть найвищі результати, відберуть в основну команду клубу «Чемпіон». Сьогодні у німецькому місті Обергоф на четвертому етапі Кубка світу з біатлону у складі збірної команди України у спринті на 7,5 кілометрів тернополянка Анастасія Меркушина фінішувала 35-ю. Відстрілялася Анастасія без промахів. Дистанцію лідеру італійці Лізі Вітоці програла на 1,5 хвилини. У спринті саме в Обергофі на початку 2018 року, в першій гонці сезону тоді також. У спринті беруть участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступає під 10-м номером, Юлія Джима – під 20-м. Віта Семаренко стартувала під номером 28, Валя Семаренко – під номером 52 і Юлія Журавок – під номером 93. Капітан жіночої збірної України з біатлону тернополянка Олена Підгрушна не бере участь у спринті через проблеми зі здоров'ям. Зазначу, лідером сезону в спринті є італійка Доротея Вірер. Вона має 146 очок після трьох гонок. За нею розташувалася словацька біатлоністка Паоліна Фіалкова. У неї 122 бали та фінка Кайса Макар'яйнен. У неї 114 балів. Вони стартуватимуть під 32-м, 29-м та 79-м номерами відповідно. З українок у залі спринтерських гонок сезону станом на зараз лідирує Олена Підгрушна. Капітан жіночої збірної після трьох виступів у цій дистанції має 78 балів і посідає 8-му позицію. Додам, за результатами попередніх етапів у загальному рейтингу перше місце посідає італійка Доротея Вірер, на другому – словацька біатлоністка Паоліна Фіалкова, а на третьому – італійка Ліза Вітоці. Тернополянка Олена Підгрушна у загальному рейтингу наразі на 19-му місці, Юлія Джима – на 23-му, Валя Семаренко – на 30-му, слідом за нею йде Анастасія Меркушина, у неї 31-ше місце, Віта Семаренко – на 47-му, Юлія Журавок – на 54-му. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви зможете на UA-біатлон. І це всі новини на цю пору. Більше я розповім у наступному інформаційному випуску о 20:30. Не пропустіть!